10 нових систем оповіщення встановили в Сумах на дахах шкіл міста. Загалом на реалізацію цієї програми планують витратити 4 мільйони гривень. Останнє місце, де проводили роботи, сумська школа номер 6. Систему оповіщення розмістили на даху. Ми дуже сподіваємось на те, що дана система оповіщення дозволить нам вірно зорієнтуватися і прийняти правильне рішення у разі надзвичайної ситуації різного характеру, яких на сьогоднішній день може бути безліч. Сигнал до системи надходитиме бездротовою мережею на FM та GPS частотах. Звук сирени буде чутно у радіусі 700 метрів, мовне повідомлення на відстані 300-400 метрів. Працює воно в автономному режимі, якщо коротко, сонячна панель, заряджає батарею, вмикається автоматично, оповіщає населення про будь-яку надзвичайну ситуацію, як звичайна мобільна зв'язь. Попередня система була введена в експлуатацію на початку 90-х років, говорить начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Артур Петров. За його словами, протягом 2 років мають встановити 39 пристроїв на вулицях міста та 95 внутрішніх систем оповіщення. Загалом на реалізацію проєкту витратять майже 4 мільйони гривень. Програма розрахована на 2 роки. Перший рік це було зроблено проєктна кошторисна документація, закуплене обладнання. Ці оповіщувачі будуть встановлені в закладах освіти, в лікувальних закладах, і в закладах дитячих садах, і в місцях масового перебування людей. Наступного тижня мають встановити сигнально-гучномовні пристрої у середині приміщень. Лілія Христенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.